спочатку виловили, а потім знущалися під Одесою. Живодери жорстоко вбивали черепах. Про це повідомив одесит Дмитро Ревун на своїй сторінці у Фейсбук. За його словами, в навколишніх полях багато останків собак, а в лимані біля берега плавають втоплені цуценята. Тож навіщо понівечили рептилії і що взагалі відбувається на території водойми, дізнавалася Марія Горбунова. Мы начали обследовать участок и увидели пепелище такое, сгоревшие панцири, останки других животных. Дмитро разом з сином майже що вихідних виїжджає за місто. Цього разу вирішили відпочити на природі поблизу ставка з боку котеджного селища Сухий Лиман. Там і натрапили на цю страшну знахідку. З десяток понівечених мертвих рептилій розкидано поблизу ставка. Вони розміром буквально от з мою долоню, але ми бачимо, з якою жорстокістю у деяких вщент роздріблений панцир, ба більше, здається, ніби їх навіть палили. Того ж дня чоловік став бити на сполох. Я зробив публікацію, мене це возмутило взагалі до глибини душі, тому що це черепахи – одне з любимих животних моєго дитина. Отреагували і місцеві жителі, які в цей день там займалися висадкою ів, місцеві активісти, які ну, свої предположення робили по поводу того, чиїх рук це діло, собственно. Виявилось, кілька років тому цей ставок здали в оренду. Відтоді почалися проблеми. Спочатку людям закрили доступ до водойми, потім її засмітили, а що зими зовсім перетворюють на згарище. Та з орендаторами не зв'язатися. Вони розводять тут собак, жгут, камиш. Якщо зимою сюди приїхати, тут він весь сох, посохший, і його постійно жгуть. Тут були розірені гнізда. Жителі Аїста мені постійно жалуються на те, що тут слышаться вистріли. Тобто тут ведеться навіть незаконна охота. А зараз дійшло до цього, що виловили черепах. Місцеві мають кілька припущень, чому з такою жорстокістю винищують плазунів. Скоріше всього, вони зариблюють це місце. А черепашки, они вполне возможно, им выступают как конкурентами, потому что они поедают этот малек. Вполне возможно, это мое предположение. Я не видел, не могу доказать. И предположение, что специально выловили черепах для того, чтобы они не составляли конкуренцию рыбакам. Та жінка, яка наглядає за цією територією, запевняє, нічого такого не бачила. Впевнена, з черепахами таке зробили діти. Тому що тут багато приходять і туди. Вони граються, вони спрашують, можна костер палити? Палять, я їм розрішаю, не палять. Я кажу, тільки обирати після себе, все. Я вчора, не вчора, позавчора я була, тут не було цього. Ви думаєте, так жорстоко могли поступити діти? Ну а хто що, звісно, люди могли б зробити, це не можуть так зробити. Болотні черепахи на півдні України – розповсюджене явище. Вони досягають 20 сантиметрів завдовжки, а живуть майже 60 років. Тож замучені рептилії зовсім молоді. Черепахи эти, они, это большая редкость, чтобы такая черепаха могла поймать живую рыбу. То есть они не могут составлять конкуренцию для человека в плане рыбы. Наоборот, их еще называют санитарами водоемов, потому что они, допустим, на Днестре, их довольно много, они выполняют функцию очищения водоемов от трупов рыб. То есть они поедают снулую рыбу. Ба більше, цей плазун – єдиний представник роду черепахових в Україні та має охоронний статус. А за знущання з тварин можна отримати до 8 років позбавлення волі. Марія Горбунова, Денішевський, Анастасія Крячко, 7 канал.